так званий РАП-тариф, який ввела НКРЕКП, не підтримується і не може бути підтриманий українським урядом. Я, як прем'єр-міністр, такий підхід не підтримую і знаю думку колег-міністрів. Ми вважаємо, що він є необ'єктивним, несправедливим, не відповідає умовам прозорості і може призвести до зайвих витрат українських громадян за оплату електроенергії. Тому наша позиція полягає в тому, щоб НКРЕКП дала всі розрахунки, провести обговорення, Ігор Степанович, з експертним середовищем по конкретним пунктам і довести їм те, що так схема, яку вони запроваджують, працювати не може. Треба приймати об'єктивні рішення, які мають бути прогресивними, а не сумнівними сьогодні. Бо всю ідею впровадження таких підходів вони просто можуть споплюжити. Що на старі, активи, які вони оцінили втридорога, нараховувати відсотки. Це що таке? Тому я наголошую на тому, що уряд не підтримує. І доручаю вам, як профільному міністру, провести необхідну консультацію спільно з профільним віце-прем'єр-міністром. Степан Іванович, ви долучіться, це економіка. І наша позиція має бути тут дуже чіткою. Прошу. Комісія незалежна, але наша позиція буде дуже голосна. Наголошую на тому, що ціну на електроенергію встановлює незалежний регулятор. Він не залежить ніяк від уряду, це не урядові рішення. Але ми маємо аргументовано боротися за те, щоб дати можливість, по-перше, об'єктивного формування ціни, відкритого формування ціни. І, звісно, я зацікавлений в тому, щоб ціна знижувалась. Тому, будь ласка, в цьому напрямку, будь ласка, аргументовано рухайтесь далі.